Дорогі, милі, кохані і неповторні, дозвольте і мені сьогодні привітати вас із найніжнішим святом року. Не випадково Міжнародний день жінок відзначається саме 8 березня, адже 8 – це нескінченність. І саме такою нескінченною є наша любов до вас. І саме такого нескінченного щастя ми вам бажаємо. В дитинстві ми пізнаємо радість перебування в турботливих руках жінки-мами, ніжної, ласкавої і водночас сильної, відважної і готової заради нас на все. Згодом ми пізнаємо жінку любов. Вона містичним чином заповнює порожнечу в душі, серці, домі, стає невід'ємною частиною життя і фарбує його щастям. Жінка-донечка наносить на наш життєвий мольберт ще яскравіші відтінки. Ну а жінка-теща, вона, як завжди, стимулює нас бути в тонусі. І сьогодні від імені всіх чоловіків я вдячно вклоняюсь кожній з цих жінок. Ви однаково прекрасні і в домашньому халатику, в робочій уніформі чи у вечірній сукні, бо жінка – це неповторний ювелірний шедевр природи, який прикрашає і наповнює сенсом життя кожного чоловіка. Зізнаюсь, всі наші героїчні вчинки заради вас. Всі наші життєві перемоги завдяки вам. Всі щасливі моменти тільки поруч з вами. І я не хочу навіть уявляти, яким би було життя без вас, бо ви і є наше життя. Чого хочуть жінки? Науці це поки ще невідомо. Але якими б дивними чи дивовижними не були ваші бажання, нехай всі вони збуваються. Хай ваші сильні половинки завжди будуть поруч з вами під мирним українським небом. Хай ніколи вас не розлучить війна і лихо. Хай здоровими будуть ваші діти. В оселях буде затишно і тепло. А в душі завжди буяє весна. Щастя вам! Моря квітів, музики любові і душевної гармонії. А нашій чарівній пані Україні бажаю успіху, розвитку і процвітання. Ми тебе дуже любимо. Зі святом всіх!